Височенний паркан. По периметру камери відеоспостереження, на подвір'ї – двоє сторожових псів. Так від зовнішнього світу відгородилося подружжя в селищі Веселиновому на Миколаївщині. Від людських очей чоловік та дружина ховалися, бо, як стверджують поліцейські, торгували наркотиками. Оперативники довго стежили за підозрюваними, аж поки не отримали достатньо доказів для затримання. Щоправда, аби одягти кайданки на чоловіка та дружину, поліцейським спочатку треба було потрапити у будинок. Групі затримання буквально довелось штурмувати його. Правоохоронці стверджують, поки вони намагалися потрапити всередину, господарка встигла знищити частину наркотиків, однак далеко не всі. Під час обшуків поліцейські знайшли опій на суму близько 500 тисяч гривень. Готівку від продажу наркотиків та чимало прикрас, якими, ймовірно, за наркотики платили клієнти. Середній незаконний дохід пари, кажуть правоохоронці, сягав 150 тисяч гривень на місяць. Подружжя затримали, також затримали пару і їх спільників. Усім їм загрожує до 8 років ув'язнення та конфіскація майна.